Дикі каченята. Василь Чохліп. Любить Тетянка плавати з татом на човні, коли десна розливається, бо завжди вони на щось натрапляють. Ось і зараз пливли мимо старої верби, і враз над ними щось як фуркне. «Еге, це ж ми качку сполохали», – сказав тато. «Та он і дупло у вербі. Там вона, мабуть, каченят висиджує». Тато підчалив до верби, звівся у човні, заглянув у дупло. «Так і є, п'ятеро яєць у гнізді». «Я хочу подивитися», – забажала Тетянка. Тато підняв її на руках, і вона також заглянула у дупло. «Еге ж, п'ятеро, трішки зелененькі, а тепер поїхали звідсіля хоч ж, доню». Взявся тато за весла, бо качка може злякатися нас і тоді покине гніздо. Вони попливли далі. «А чи скоро каченята вилупляться? А де вони житимуть, у дуплі?» – допитувалася Тетянка. «У качки крижня каченята наприкінці квітня з'являються, отож уже скоро. Спочатку вони плаватимуть разом із матір'ю, а потім навчаться літати», – розказував тато. «А як же вони до води доберуться зі своєї верби? Такі маленькі», – замислилася Тетянка. «Мабуть, на парашутиках», – пожартував тато. Минуло кілька днів, і знову плив їхній човен між вербами. Коли підпливли до старої верби, почули кахкання дикої качки. Тато завернув човна за кущ лози. «Подивимося, що сталося». Качка кружляла довкола верби і кахкала, задерши дзьоба. «Може, хто гніздо її зруйнував?» – стривожився тато. І тут Тетянка закричала: «Ой, тату, дивися, парашутики летять!» І справді, з верби летіли парашутики чи жовті кульбабки, шубовснули у воду і запищали: «Та це ж каченята!» «От і приводнилися», – засміявся тато. А Тетянка заплескала в долоні. Качка радісно кахкала, повертала голову то до одного, то до другого каченяти. Каченята кульбабами плавали довкола матері, а вона про щось порозмовляла з ними і тихенько попливла до ближнього очерету, а каченята за нею рівненьким шнурочком.